Петро Зиненко з Херсону разом з родиною обживається в Одесі. Сусіди пригощають чаєм та розпитують про життя в окупованому місті. От під'їзд, і от прямо напротив, от на дорозі стоїть блокпост. Один БТР. І причому, якщо на наших блокпостах наші всі стоять з відкритим лицом, а ці всі отак от в балаклавах, тільки одні очі, вежливі люди. Синові Петра лише 17. Зізнається, що в перші дні вторгнення було страшно. Я от розумів, що це от і війна, і треба бути готовими до всього. До того ж, ну я ходив 7 років на тхеквондо, бойовий дух у мене так там через цих, хто на занять у мене є. Ну от я навіть там от і батькам казав, що ну батьки, може я в тероборону от піду. Батько не пустив сина у тероборону і на початку квітня відправив родину до Одеси. Сам лишився в Херсоні з літньою мамою. Якось ввечері жінка подзвонила, сказала, що почувається зле. Спроби викликати швидку виявилися марними. Хоч би визвати там таксі якесь там, я вже за швидку допомогу я вже мовчу. От, ніхто не брав слухавку. Петро зрозумів, професійної медичної допомоги не буде, тож робив все, що вмів. Проте цього виявилося замало. Я поміряв тиск, дивлюся в манометр, воно вже там на 250 вже бахкає, вже думаю, нічого собі. Гарячу воду я все під ноги підносив, причому таку гарячу воду, то як ото дітям ото локоть, ага. Нічого не допомогло. Я так плакав, кажу: «Мамо, вибач, будь ласка, я тобі нічим не можу допомогти». Ну, там буквально 30 хвилин вже на руках померла. Навіть поховати матір по-людськи в окупованому Херсоні виявилося непросто. На цвинтар нікого не пускали. Казали таке, що вони заберуть, то вони, допустимо, з морга вивезуть, а там далі вони там самі, а вам скинуть фотографію, де його поховали. Тобто для мене це дикость було. Відпівання було прямо або в машині, або гроб виносять, труну виносять рядом з машиною і прямо тут. От, коротше, відпіли прямо на вулиці. Один поїхав, хотів ту могилу сфотографувати, але хлопці не дали. Оформити свідоцтво про смерть матері чоловік зміг лише за місяць, наприкінці травня, коли відкрився РАЦ. Взагалі, каже Петро, життя в Херсоні змінилося кардинально. Ліки продаються з машини, з табуреток, з газеток. Це я вам за ліки. Так само м'ясо, так само молоко. Водка, самогон на розлив. На кожному углу. Біля кожного двору стоять там з бутилок, наливають, переливають через леєчки. Бутилка самогона 90-100 гривень. І так вона зараз і залишилася. Роботи немає. Ювелір та художник Петро за 4 місяці в окупованому місті не заробив ані гривні. Жив на заощадження. Люди виживають як можуть. Стоять під цими гуманітарками тою російською. Я вам кажу, що стоїть черга, стоїть машина. До машини ти чергу не допускають. 10 або 15 метрів до машини. Пускають по дві, по три людини пускають і тут же знімають їх, що от вони роздають. Відносно свобода перших тижнів окупації давно скінчилася. І на БТРи залазили, і прапорцями, там, і по танки. Ну, зараз такого вже немає. Зараз у Херсоні дуже таке скрутне становище, що вже з прапором вже просто так вже не прийдеш. Хоча наші партизани не дремлють, де щось там напишуть, де щось нарисують, де щось там розклеюють. Одного разу Петро і сам потрапив до рук окупантів. Повертався з дачі, коли його зупинили на блокпосту за містом. Перевірку проходив у крамниці на трасі. Я зайшов, мене завели тут магазин, я вже бачу прилавки, тут все розбито, скло валяється кругом. Один тільки стіл, і комп'ютер у нього, ноутбук, ці мене одразу хлоп, ногою наступили, на пол, ну, на поперек, да, і дивлюся, такий синяк чорний. Я кажу: «Хлопці, що ви робите?» Кажу: «Я з вашими батьками, кажу, там служив». Говорить: «Молчите, стоїте, молчите». За кілька днів чоловік залишив Херсон. За місце в машині віддав 5 тисяч гривень. Родина впевнена, багато херсонців лишаються в місті, бо просто не зможе оплатити евакуацію. Їм
кажуть, що виїжджайте, кажуть, ну, виїжджайте, а вони, ну, психують, кажуть, ну, як ми вийдемо, якщо немає, ну, коштів. Ну, краще якось так допоможіть їм фінансово. Скиньте там якось їм, знову ж таки, ну, кошти. От, допоможіть, а не от натякайте, бо ви цим, ну, ви нічого не зробите так. Гроші потрібні не тільки на виїзд. Самих російських блокпостів на шляху нині більше 30. Дорога до Запоріжжя може розтягнутися на тиждень. Якщо там кажуть, що там хтось, якісь там волонтери або місцеві там годують, вони годують, ну там годують за такі кошти, що там супчик з двох куриних бульйончиків в стаканчику наліти, там 80-85 гривень, води нема. Ну, самі розумієте, естественної надобності там справити не можна, де? Петру пощастило, всі ворожі блокпости проїхали швидко, за добу дісталися Запоріжжя. Але то був важкий та небезпечний шлях. Тому, каже, перший український блокпост залишиться в пам'яті назавжди. Ну, такі вони всі ріднесенькі. Доброго вечора, ми з України. Вони вже нас навіть документи не спрашували. Вони, ну, люди всі плачуть. Там хлопчик рядом біля мене сидів 8 років. Говорить, дяденька, можна я вас обніму? Плачуть. Я говорю, коли ви нас освободите? Він говорить, скоро, скоро. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.